я тут так накидаю в тарілочку, бачу, ви мені такі красивенькі тарілочки, примір, ставите. Думаю, да твою мать. Він... Тобто наша звичка, наше тіло будує наше відчуття та нашу енергію. Тому я впевнений, що вона у вас буде зростати, і бачите, ви вже кажете, що... Просто, то всі глаза, це саме. Мені зараз не треба, тому що це не смішно на самом ділі. Розумієте? Тобто зараз я їм теж, я вживаю зранку грушу, яку я з дитинства не могла їсти. Ольга, доброго здоров'я! Секунду, я чому... Дивно зараз. Спробуємо налагодити. Нічого страшного, буває. То життя. Бувають різні ситуації. Розкажу вам історію. Ми сьогодні ледве потрапили на цю трансляцію з пані Ольгою. І знаєте чому? Тому що ми припаркувалися, пішли в Ашан закупляти продукти. Нічого не підозрюючи, там собі спокійно гуляли, вибрали якісь продукти, там завжди щось докупили, те, що завжди не хватало. І те, що потрібно і не потрібно. Виходимо, і я дивлюся, моє авто стоїть, і в нього просто в'їхав такий грузовий автомобіль. Це просто було щось чимось. Я такий дивлюсь, кажу, ого, я подзвонив поліції, кажу, так в мене тут врізалися. І потім ми вирішували дуже довго, довелося все-таки перенести на годину. Ви не повірите, просто номерний знак відвалився. Вау, є, тепер з мікрофоном! Я знайшла там таку штучку, навіть англійські букви знайшла. Єее, оце весільні, клас. Знаєте, я хотів сказати дякую, я тільки що от щойно завершив розказувати історію про те, що я виходжу з супермаркету, а в мені, в моїй машині там просто, ну оця така, колапс такий, так? Але знаєте, Бог благословив так, що заїхав нормально, а номерний знак лише відвалювався. Ти там попросив скотч в Декатлоні, такому магазині, і все. Ну якби, і до вас доїхав на цю конференцію, бо для мене дуже цінно з вами поспілкуватись, я... Хочу дуже подякувати вам, що ви виділили час і взагалі змогли перенести, бо я розумію, в сучасному світі, коли ми маємо все сплановане, це дуже деколи важко, я розумію, скільки ви... Сьогоднішній день отакий пустий в мене. Вау, круто! Бачите, це, напевно, був хороший знак, і ми можемо сьогодні дати людям чогось такого, що вони раніше не відчували. От, Ольго, я би хотів не спойлерити, та, не забігати вперед, не розповідати, що в нас там... фантастична комунікація, що ми там, ну, знаєте, якусь історію, яку би я сам міг придумати. Я би хотів, щоб ви нам представились, це буде більш така внутрішня довіра всіх інших, хто буде там дивитись, насолоджуватись та наслідувати ваш шлях. Бо такий шлях, який ви пройшли, а це шлях героя, героїні. От так, це, знаєте, як серіал якийсь. Ну, я з вами довго спілкуюсь, ми знаємо, про що ми говоримо, які в нас були зміни, трансформації. Ви прийшли в раціональне харчування вже досить таки давно, ну, по відношенню, так? Бо хтось приходить на місяць, а ви вже давно з нами. Хотів би, щоб ви розказали нам трішки про себе, от, і під таким, знаєте, якщо щось буде не так, можливо, я зможу вас дозапитати, та? Уточнити якусь інформацію. Буду вам буду вдячний для того, щоб ми продовжили. А так, зараз я закриваю ротик і мовчу, бо в мене дуже багато адреналіну після того. А що казати? Кажу все, що треба. Зрозумів. Мені цікаво почути, як ви до нас прийшли, тобто скільки ми співпрацюємо, скільки от вам, чому ви наважились... Я прийшла, це було в одну секунду, отак ось щелк, я зрозуміла, що треба себе рятувати, бо я повинна була їхати до Турції в крутий готель, і в мене є такі здатності подумати, і я так подумала, і я представила цю їжу. А я вже себе негарно відчувала, вже був рік війни, і оця вже
заїдання страха, я думаю, ще цього отелю, і вже я представила себе на сілочках до Києва, вже я так себе побачила, і думаю, так, мені треба сию секунду щось знайти собі, щоб харчування наладити. І я побачила вас, але я не побачила ця ваша, що сексуальне тіло, це я тільки побачила на третій день. Я побачила якось то, що та їжа, яка мені потрібна. Не знаю, як це вийшло, але це було саме так. І на третій день я читаю «Сексуальне тіло», я розібрав такий сміх, думаю, це вже, якби я це прочитав, то мені взагалі не цікавило. Розумієте, в мене було дуже сексуальне тіло, і це мене ніякого щастя не принесло, зовсім. Розумієте, одні проблеми. От. А тут треба було здоров'я, і саме це я знайшла, розумієте? Кожен крок, ну, перше було дуже тяжко, бо ця їжа, яку я ніколи не вживала, ця капуста морська, в мене до тошноти, я думала, що все, капець. Але ж я себе брала в руки потихеньку, думаю, ну, що мені сподобалося, як ви підходите до цього? Ніде ніякого давлення, ніякого, ну, от так красиво, що я всім приклад ставлю, що от, ну, просто професіонально до те саме. Мені, якби мені там щось там хтось поблокував, там щось розказував, я так розказала, щоб було грустно людині. Я так всього знав. Що всім кажу, все, що я знала до того, а я дуже багато чисток, дуже багато дієт, все помагає на якийсь час. А потім іде катастрофа, розумієте? І от що я шукала, то я знайшла у вас. Зараз в мене це спосіб мого життя. І от буквально недавно я хворіла, попросила сина, що привіз зелене яблуко. А в мене взагалі, це любимий фрукт, яблуко. І тут, думаю, яблука не буде, ну всі знають, що в мене лунки, як у наркомана починається, як яблок нема, це тришне. І син мені каже, мама, не можна на дієті бути. Я кажу, яка дієта? Я не на дієті. Це... Я вибрала цю їжу, я так живу. Ну, замовкли, все нормально, всі з двох сторон яблуки, гранати, все додому запускали, все було добре. І все тяжке позаду, тому що було погано, було, ну, ці приступи. Коли, ну, мені нормальний, то я ж сидів, як воно називається, цей панкреатит, ця вся фігня. Зараз, от я була в дорозі, це було спонтанно, це було 2 секунди, як солдат забрали, нічого, і фрукти були, і все, і овочі, нічого, не взяли, так от поїхала. Я їхала додому, до своєї їжі, і це спасіння, розумієте? Розумієте. Тобто все, що я пройшла, тобто вже всі мої, хто рядом, вже всі потихеньку переходять, вже кашу не кушають, вже, ну, вже все нормально. В раціональне харчування, знаєте, ви мені тільки що відкрили двері, тому що от назва, яка в нас є на сторінці, та, от там клуб сексуальних тіл, тренер сексуального тіла, це така зачіпаюча назва, яка, в принципі, побудована на бренді. Ну, тобто, ну, це так. Ви маєте... Я розумію. Лякає людей. Я розумію, але я вам кажу, як в мене було... Але в мене було так, я на третій день, у мене очі вилізли, коли я думав, як я потрапила. Як я не бачу, думаю, цікаво. Цікаво. Добре, а ви розпочали з меню. Пам'ятаєте, ми з вами стартували? Ось, і ви бачите, що ви прийняли рішення.
Так. Я чомусь вас не чую зараз. Напевно, щось з інтернетом. Так, прийомчик. О, зависає. Я тут, ви тут? Та, Ольго, ви тут? А, чудово. Якщо ви дозволите, запитаю вас. Дивіться, ви прийшли з якою вагою до мене на супровід? Дуже погано чути. Так. От. Зараз має бути добре. Не чую. Зрозумів. Так, давайте подивимось. Бачу, що сигнал хороший. Вас телефон не нагрівся часом. Пишу, що пристрій гарячий. При нагоді спробуйте вийти. Так, давайте спробуємо ще раз вийти і зайти. Мені здається, що... Все вже. А, все гаразд. Так. Чудово. Скажіть, будь ласка, з якою вагою ви прийшли до мене на персональний супровід? Розумієте, я не пам'ятаю, походу було чи 150, чи 145, ну це було не, розумієте, у мене моя манікюрша, вони бачать, вона каже, а скільки вага? А я розтірялася, і я говорю, я не знаю, вона на мене дивиться, як? Я говорю, так, воно мені не цікаво, ну, зовсім. Ото, що я вам пишу, то я записую сразу і пишу. А так я її навіть не запам'ятаю, розумієте? Тобто, чи 150 було, чи 145, ну, щось таке. Зрозумів. І зараз у нас актуальний стан на сьогодні. От ви мали заміри. Просто я не хочу проговорювати, бо я, в принципі, не хочу робити спойлерити, так? Хотів би вас запитати. Ні, я нічого не те саме, мені взагалі, як цьому, нічого не трогає, не. Добре, тоді сьогоднішній день, в нас 121 кілограм 700 гривень, так? Ми працюємо. Ось, мені дуже подобається, як зійшла в нас талія. Мені дуже подобається, як покращився сам організм, але хотів би вас запитати. Ви казали, що у вас, наприклад, от були відхилення, та хронічні відхилення, захворювання, які деколи вас, ну, як то кажуть, я не знаю, чи вони вас лякали, але більшість людей, вони живуть з тими захворюваннями, вони закривають симптоми при можливостях, так? Скажіть, будь ласка, ви прийшли, у вас був якийсь певний рівень довіри високий, тобто ви все рівно мене побачили, чомусь ви вирішили довіритись у раціональному харчуванні, так, трансформацію зробити, бо ви там побачили, що саме, що вас надихнуло, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів. Розумієте, мене надихнуло, що там нормальна їжа, до якої я, ну, розумієте, я багато чого пробувала, але це було таке, буквально перед цим було, якась там дівчинка мені якусь баночку, щось іще, жарені яйця з утром, мене взагалі... Я сразу кинула і сказала, це було десь за год до цього. І я думаю, так, коротше, думаю, що Єрбалайф, що їсти, чи що, я не розумію вже, що робити. Я розуміла, що треба щось робити з їжею. І тут я почула, причому це було на якоїсь інтуїції, що тут здорова їжа. Розумієте? Що мені не буде погано. Я не знаю, як це вийшло, але це було 2 секунди. Перед поїздкою в Турцію, тобто уявіть собі, так? Це я сказала, все, я нікуди не їду, і не поїхала. Всі поїхали, пожаліли, бо там всі похворіли. О.
От, а я чудовенько собі пройшла, нямкала вкусненько, все, все добре, все гарне. І що, що цікаве, перше, коли починалося от це тарілочку типу складувати, а в мене дуже багато було людей, і я тут так накидаю в тарілочку, бачу, вони такі красивенькі тарілочки, примір ставлять. Думаю, да твою мать, він що не розуміє, що я людина така, що часу, я бігла, бісилася, потім думаю, тихо, що це за мене таке проїсходить. Що я для себе не можу зробити. І ви знаєте, це було таке прямо переучування себе робити для себе. Бо всі дуже, коли я казала, всім розказувала свої от ці відчуття, мені кажуть, ну як же, до вас коли приходиш, ви ж завжди. Я говорю, для кого? Для вас я робила. Для себе не робила. Я хоч би собі тарілку поставила, було б гарно. Я людям це робила. А тут я почала робити для себе. Це такий кайф. Це просто, це бомба. Ти поважаєш себе, ти робиш для себе. Це совершенно нове відчуття для мене. Це просто таке дякую, що просто, вообще, просто. От те, що ви кажете, знаєте, багато людей насправді дуже так в контр сприймають, бо нам сказали, що їжа – це щось таке далеке, а в першу чергу треба дивитися, як, ну, в школі, як нам казали, щоб вчителька похвалила, та, щоб хтось ще похвалив. Тобто нас, ми якби завжди себе позиціонували назовні, так? І зараз, коли ми починаємо думати, що, блін, треба ж було навпаки, попробувати оце, починати з себе любов, уявіть собі, що ваша кожна тарілка, те, що ви кажете, кайф, та? Це ж виділення гормонів. Ми так. І виходить, що раціональне харчування, просто деякі люди, які приходять до мене, вони раніше справді, як ви кажете, та? Хтось їм там прописав якісь там яйця зранку смажені, хтось прописав рис з куркою, та? Вони сиділи над тими тарілками і рахували ті калорії, кожну оцю крупинку. І знаєте, вони настільки себе ненавиділи, що в подальшому не то схуднення не принесло задоволення, і ще більше набирають, бо психічно важко, і так стресостійкість зараз на низькому рівні, особливо в Україні. І це виходить, що не потрібно цього робити. Беріть приклад з пані Ольги, беріть наповнення, наповнюйте свою тарілку, приділіть собі 30 хвилин в день більше, і ви отримуєте набагато більше щасливих днів у своєму житті. Бо щастя, воно або є, або нема в моменті. От ми зараз з вами спілкуємося, знаєте, я такий вдячний, що попав з вами на цю трансляцію, тому що ми з вами вже працюємо довго. І ми з вами ведемо приватну розмову, обмінюємось програмами. Я ще з вами поговорю про програми, та? Бо це теж дуже важлива тема. Але саме цей момент, от я просто палаю щастям. Я не знаю, чому так. Але от внутрішньо я стараюся це робити. Коли раніше, от як і ви, так і я, харчувався, знаєте, так, накинув тарілку, зібрався докупи і сідав біля телевізора і поїв, і мені було настільки прикро потім. По-перше, травна система була забита, бо харчування моє було далеко до ідеального, це був студентський час. І потім оце відчуття, ти починаєш розуміти, що його варто позбуватися, але то має прийти час, бачите? І ви от зараз вже скільки часу такі гарні тарілочки надсилаєте? Ну, я вже спостерігаю, що більше там 3 місяців десь, та? Такі гарні тарілочки у вас. Коли ви вже прийшли на таку естетичну їжу? Так давно! Це перші дні розпрацюю з башкою. Тобто всім чищу мозк і собі точно так же. Думаю, що це з мене таке происходить, що це я такі злюки устраиваю. Це спочатку я не розуміла, думаю, що таке, що це я повинна це робити. А я почала це робити, як мене дуже порвало. Я люблю креветки отак їсти, думаю, а у вас так красиво. Думаю, та що ж таке, це ж мені треба теж так зробити. Креветки були, а тоді на Хеллоуін було, напевно, так? Ви в той момент, коли на Хеллоуін так були розкладені вони. Знаєте, такий як павучок. Так. Клас.
маленькі такі деталі, просто розкласти навіть їжу та приділіть собі більше часу. От там нема. Всім даємо таку рекомендацію. А, розумієте, я з дитинства накривала такі столи, у нас було дуже багато гостей. І я викрушив все, але не собі. Розумієте, дітям, всім, але не собі. Я собі навіть тарілку не ставила. А що воно мені? Я так. От і все. Скажіть, будь ласка, от зараз з тою вагою, тобто ми ще маємо потихеньку, не поспішаючи працювати, та? Тобто в даному випадку, от ваша основна ціль і ваше внутрішнє самопочуття, от як ви зараз себе почуваєте з тою Ольгою, яка прийшла до мене на супровід? Тобто є які, от такі от пункт 1, 2, 3, 4 чіткі диференції? Дивіться, я на супровід прийшла, совершенно хвора людина, сустави, в мене такі стегна були завжди, хоч я худенька була, все, але живіт, ну це вже було, це було щось таке. Розумієте, уколи, ці пігулки, це ненормально. Я розуміла, що нічого не можу зробити, і зрозуміла, що це харчування. Тому що все, що касається цього, то вичищаю харчування. І перше, що перестало потихеньку, сустави перестали зовсім. Мені з інституту дзвонять. Я вже їм сказала, вже напишіть, що людина померла. Коли вже доставили, напишіть, що від ваших пігулок, відстаньте від мене. Вони дорогі, вони хочеш покупаєш, кажеш. І що ще? Печінка. Я кудись йшла, то якісь от ці розовенькі ці пігулки, щоб переварювала пищу. Я нічого не могла їсти вже. Розумієте? Тобто зараз я їм теж, я вживаю зранку грушу, яку я з дитинства не могла їсти. Кажуть люди, я от люблю, але мені погано. Як я могла її любити, як мені одні погано, я вже її не любила. Я ж зміняємо, я їм, як я буду її любити, мені погано. А я її вживаю грушу, ці, як вона, редька. Ніколи, навіть в салат, бо це для мене взагалі катастрофа була. І у мене повний холодильник редьки, я її, а цю капусту морську. Два рази на день я їм. Знаєте, я зараз подивився, ви кажете, що ви кардинально змінили підхід і сприйняття до їжі. Перший тиждень ми говорили, що буде важко. Та, переналаштування, плюс підшлункова її адаптація, тобто інсулін, грелін, а глюкагон. Ці два гормони, вони мають збалансуватися. І це може бути тиждень, а то й два. Ми з вами спілкувалися, от коли ви відчули, що ви ввійшли в потік. Це дуже важливо, бо багато людей думають, що те, що вони роками накопичували, що можна отак взяти і позбутися, як від, знаєте, прицеп відчепити. А такого насправді немає, ми зрозуміли. Скільки часу вам пішло, щоб увійти в той потік і бути на хвилі цього такого серферу? Декілька місяців. Ми там десь щось ще так, щось не заходило. Я вам писала, що мені погано, я не можу, мені погано. Ви кажете, що хорошо, а я тихенько підходжу, думаю, та їсти ж хочеться, попробувала цього авокадо, зайшло, тому так, будемо їсти, і пишу вам, що
мріла нормально. Тобто, такий був приступ, от мене було, що це повинно було декілька днів бути. А це так трішечки, мабуть, може стоматика, може я не знаю, що це було. Отак от трішечки, я заспокоїлася, думаю, так, потім попробую, все пройшло. І так потихеньку, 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 і все. І це для мене все важливо. Зрозумів, дякую вам за таку відповідь. По саме по вашому результату, тобто по самопочуттю на сьогодні, та? От якщо взяти, ви проговорили от те, що у вас було раніше, коли ви стартували, от ті всі штуки, які вас мучили, та? Ну, більшість людей, вони живуть, кажуть, ну то так є, в мене така генетика, то так буде. Та? З якими ви попрощали, з якими ви виправили? Тобто ви сказали, що та вже почали їсти грушку, я так розумію, що і шлунок нормально почав сприймати її, та ви казали плюс різні відчуття. Тобто я так розумію, що все налагодилось в діапазоні там декількох місяців, і ви бачите зараз, от можливо, навіть ви щось з минулого, та о, дивіться, які салюти. Клас. То ви щось, можливо, навіть. Буває таке, знаєте, от я там спрацював з клієнтами, які кажуть, Ростику, дивись, в мене була страшна печія, проходить там місяць часу, печії немає, але людина вже про неї забула. Тобто вже взагалі затерлася вона. І це все відбулося з вами не тому, що ви там їли авокадо чи їли якісь трави. Я завжди хочу розвіяти міф, та? Що все, що у вас минуле було, ми просто перенаситили ваше тіло мінералами та нутрієнтами. І отут спрацювала ваша довіра, що ви з'їдали все, старалися по максимальному грамажу з'їдати. Я думала, що я взагалі я не розуміла, як це можливо це з'їсти, так як, ну... І сьогодні я з жіночкою розмовляла, і я їй сказала, вона каже, що в мене коліна, я говорю, ну коліна – це жовчний міхур. Це як ти будеш чистити, то це саме. Вона говорить, я теж так зрозуміла. І от ми казали це саме про їжу, про, оце, про все. Тобто, ну, всі люди зараз якось трошки вже зображають, що треба щось робити. Саме харчування, от щоб всі почули, тобто бачите, як Ольга змінила свої налаштування внутрішні в організмі, просто долучаючи потрібні нутрієнти. Ми ж не можемо контролювати зараз pH шлунку, я завжди це наголошую, на кожній трансляції з клієнтами. Шлунок сам налагодить, тільки не перешкоджайте йому і дайте можливість. От якщо, наприклад, взяти повністю зараз результати Ольги, які ми здобули, та, от це її довіра і можливість все з'їдати. Ваша перша програма, пам'ятаєте, вона... У вас не була такою сильно завантаженою, як в декількох учасників, з якими я раніше спілкувався так само, як з вами. Але все рівно у вас був досить великий об'єм, близько 2 кілограм у день їжі. У мене було, я так, такого в житті не з'їдала, думаю, як це можна з'їсти? У мене всі дивувалися, говорять, як це? Я стільки вживаю, що це капець, говорю, і я ж чувствую, що я, мені легше. І я говорю, я худну, от прикол весь. Ви їли більше і худли. Тобто ви їли деколи не могли все з'їсти і ви худли. Та? От, уявіть собі, як ми зараз руйнуємо закони фізики та математики. Люди, які говорять про їжу, тобто, якщо навіть взяти по калоріях порахувати, ви їли більше, чим ви споживаєте. От просто в базовому фоні споживання вашої калорійності, якщо ви ще приготуєте їжу, там ще змінюється калорійність. Так? Тобто, ми зараз з вами офіційно кажемо, що ви їли більше, ви деколи не могли все з'їдати, і ви худли, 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 худли. Тобто, тілу не важливі там калорії. Сильно? Тоді я взагалі сильно худла. Скільки ви десь отак в діапазоні, наприклад, по тижнях, та, якщо так взяти, от, найбільший ваш рекорд за тиждень, який був на старті? Скільки ви скинули? Ой, ну, розумієте, так як це було неважливо, ну, не, просто я дивувалася, дивилася на ці ваги, думаю, як це, стільки їсти і худнути. Це було, розумієте, дивлюся, було за неділю декілька кілограмів.
декілька кілограмів. Я хочу вас наголосити. Я не дуже пам'ятаю, але перше було дуже багато. І я боялася, бо розумієте, в мене ж не 15 років, щоб я подумав, буду потім робити підтяжку на тому самому, хвостика зав'язувати. Ви праві, бачите, до речі, ви, напевно, помітили, що при раціональному схудненні немає формації таких розтяжок, які формуються на якихось дієтах. Ну, наприклад, та що тут говорити, я коли був ще підлітком, я набрав був до 100 кілограм і потім швидко скинув їх. Та? Ну, в принципі, на метаболізмі, чоловічі гормони, туди-сюди, тренування. І в мене розтяжка появилася в чоловіка. На стегнах появилася розтяжка. Тобто, я тоді настільки неправильно худнув, що моє тіло не мало сили рекуперуватися, відновитися. А от як ви в раціональному харчуванні, ви помітили, що шкіра якось по-іншому реагує при схудненні? Бо чи вдавалося вам це побачити? Ростик, дивіться, в мене з цим ніколи не було проблем. Я худла дуже сильно і в мене кожа дуже встановлювалась хорошо. Але ж рочків-то було менше, розумієте? А зараз я дивлюся нормально. У мене був дівчина, яка мені робила масаж, вона каже, у вас така шкіра стала хороша. Це парикмахер робила, волоси стали зовсім іншими. Це ж мені люди кажуть. Манікюр. Отут от була кожа дуже жорстка. І дівчина мені каже, а що це у вас таке? А я кажу, ну мам, мабуть, старість, ну откуда я знаю, що таке? Ну таке тверде. У вас ж не було, це давно було перед цим. Я кажу, ну мабуть, вже стара, говорю, то вже така тверда. Зараз я побачила, я їй кажу, ну подивися на зовсім інше. Зовсім інше, тобто нема цього нічого. Тобто стала м'яка шкіра, чудова, прекрасна. Розумієте? Слава Богу, супер. Я вживала тільки дорогі сорти цього масла, як воно називається, олівкове масло. Мазалась маслами, на голову дорогі, нічого не допомагало. Ну, на якийсь короткий час. Шампуні японські дуже дорогі. Це те ж саме. Масло я не вживаю зовсім. Мені коли спрашують, як ти не вживаєш масло? Я кажу, ну зовсім не вживаю. Я ж зразу не зрозуміла, що не треба масло лити. Я ж лью масло! І з родичкою розмовляю, говорю, що я, масло в мене уходить і уходить. Мамо, що я з горла п'ю, чи що, куди воно дивається? Читаю у вас нема масла. Це я така внимательна, бачите? Думаю, та що ж такое? А як же його їсти? Я ніколи не їла без масла. Масло ж треба, щоб вкусненько було. І тоді я для себе знайшла оці ваші ці поради семечки, яких перетерти, і оцет, і перчик. Ну це бомба. Це все. Це вже можна з'їсти, коли люди з майонезом все кушають. Які оце таке смачне, що просто, і ніякого масла. І жири захищені від окислення, тому що ви тільки зготували, ви зразу отримали результат. Так. Дуже багато проблем насправді в концентратах. Дехто каже, о, білок він корисний, та, суперфуди якісь там роблять. О, це воно корисне, бо там є багато того. А хто казав, що організму треба, наприклад, багато того? От в оливковій олії, та, що там є? Ну, по більшій мірі там омеги-6, яких в нас і так в перекос 15 до 1 йде. Світова норма перебита. Ми 15 разів більше споживаємо омег-6, чим омег-3. А тепер ми ще маємо дослідження 23-го року, що омеги-3 – це вже гормони, які впливають на наше тіло, на наше самопочуття. Так. І виходить так, що ми самі собі ставимо підножку. Уявіть собі, як це безглуздо збоку виглядає, але ми цього не розуміємо. І я дуже радий, що ви зараз це озвучили. Боже, це така цінна інформація.
Розумієте, по поводу масла, люди брали на аналізи, і там в дорогих сортах пальмова олія. Це ж бізнес, а я вже, його ж треба якось удешевити, щоб трошки заробити. У нас же все як. І я така щаслива, що мені не треба їсти масло, що це була проблема постійно, ти шукаєш ж нормальне масло. Розумієте? І кожен раз, це проблема. Тут насіння купив, перемолив, зробив собі вкуснятину, все, це щастя, це така свобода, це просто бомба. Класно. По харчуванню, по меню, та, от якщо ви зараз так пригадаєте, тобто я хочу наголосити, що в наших от меню, яких ви теж приймали неодноразово обновлення, це є або-або-або. Тобто, бо деякі люди скажуть, о, я зараз візьму собі насіння соняшника, і мені це допоможе отримати всі мої результати. Я хочу, щоб ви розуміли, це комплекс. Це, от якщо взяти все, поєднати, що Ольга їла впродовж дня, для мене це при її ситуації, її здоров'ї, її історії, це максимально ймовірне наповнення її організму. Я ж не можу прослідкувати, скільки там в кишківнику буде засвоєно мінералів, вітамінів, скільки буде створено тим самим кишківником, кишковими бактеріями, та? Бо B9, B12, там є багато вітамінів, які навіть неофіційні створюються в кишківнику, у нас фабрика там. Але в нас є проблема, в нас нема складів. Тобто ми з вами кожного ранку прокидаємось в дефіцитах. І в тих дефіцитах нам потрібно наповнити швиденько організм. І от те, що ви їсте кожного дня, і спочатку ми так реально багато навантажували, це для того, щоб компенсувати поступово оту постійну недостатність. Я завжди наголошую, в мене на консультації приходять іспанці, я кажу, пам'ятаєте моряки? Там 850-х, 30-х, там, вони ходили туди, в море, і проходило тиждень-два, в них цинга появлялася. Ніхто не знав чого. Вони мали там курочку, вони мали алкоголю більше, ніж всі на твердій землі. Але в них починалася цинга, болять зуби, болить голова, тобто все от вивалюється, антиоксиданту сильного не було. Чогось не вистачало, і потім виявили, вітаміну С одного. З 50 плюс нутрієнтів, тобто я ж навіть туди не враховую там флавоноїди, та якісь там такі підпільні групи, які мало хто знає. Скажемо просто мінерали та вітаміни, які потрібні, амінокислоти, які потрібні. Це така база, яку потрібно щоденно забезпечувати. В нас є там склад для певних важливих, мінерально, наприклад, то саме залізо ми можемо зберігати в печінці, воно там зберігається. Феритин, там B12. Тобто ми можемо трішки закумулювати, бо там генерація крові ми не можемо припинити. Але все друге, тіло все рівно, що ви прокинетесь завтра розбиті, в поганому настрої, бо у вас недостатньо магнію чи калію. Марафоністи помирають в більшій мірі, тому що в них не закінчується вода, яку вони п'ють. В них закінчується якийсь мінерал, і в них судома і смерть. І це критично. Тобто треба завжди зрозуміти, що ми не туди дивимося, а люди на калорії дивляться. Скажіть, будь ласка, от по тому, що я зрозумів, ви без голоду почали отримувати результати, перейшли, подивившись на наші ідеї, то, що я вам надсилав, те, що ми з сім'єю робимо, та, якісь рецепти вам приватні надсилав. Ви такі, Ростик почав красиво готувати. Так, я спробую теж, але пізніше. Ви почали пробувати, перемикатись, і в подальшому ви вже, знаєте, отак зростали у раціональному світі. Та? Це новий світ, насправді, та? Тому що це для декого, взагалі, це повністю зміна життя. Як ви знайшли мотивацію на таку зміну? От, що вас весь цей шлях тримало? Спочатку, ви кажете, це був імпульс, здоров'я, там, вага, щоб скинути і потім не повертатись. Та? Друге, тобто є ж етапи мотивації. Які вони у вас були? Поділіться, будь ласка, з нами. Дуже велике відчуття внутрішньої коли ти відчуваєш себе краще, як ти інша людина. Ростик, я перестала їсти м'ясо. Я пам'ятаю, що ви здивувалися, і я вам написала, що я не можу їсти м'ясо, я вже не можу їсти м'ясо. У мене таке бувало, коли я сідала на чистки.
я проходила мимо цих ларьків, я не могла дихати цілим. А це зовсім. Навіть інколи кажу, що ой, ну якби там хороше м'ясо, а мені кажуть, щоб його тільки зараз вбили, так все. На мене не треба нікого вбивати, я можу без м'яса, чудово, я не хочу його їсти. Зовсім не хочу. А от з рибою я перестала їсти рибу, я дуже почувствувала її, знаєте, загоріщену, вона лежить. Фу, мені було так погано. От як вона заморожена, саме важливо, до того, як прийти до вас, потрапити, я не вживала рибу. Як її з'їм, мені погано. У мене не вистачало, знаєте, щоб воно переварилося. Я треба було цілого лимона з'їсти. Тобто я не могла її. А Боже, я так стала їсти рибу. Мені так було смачно, замечательно. Боже, думаю, я не могла не їстися цієї риби. А потім щось мене спогано, думаю, фу, блін. Така риба погана, що і ще потім начиталася. Коли почувствовала, ще підтвердження. Ну, думаю, взагалі. А зараз, холодильник та повний, я ж поназаказувала це саме, думаю так, стільки яєць я не осілю, з'їм морепродукти. Дуже багато в мене змінилося, дуже багато, тобто, м'ясо не хочу. Як воно там може буде в якомусь, як буде якась така ситуація безвихідна, і з ним нічого там не станеться. Тобто це не то, що там прямо кінець світу, але не хочу я його їсти. Знаєте, чому це виникає? Я просто зараз вам розкрию, бо багато людей насправді переходять в раціональному харчуванні. У мене є там напрямки вегетаріанство, фрукторіанство, тобто є напрямки, та, веганство. І деякі люди приходять і поступово туди заходять. І я підозрюю, що це зміна мікрофлори. Це тоді, коли кишківник себе дуже класно почуває. Тобто, виходить так, що мікрофлора, яка була створена на фоні клітковини, от що робиться з білками? Та, ми їмо рибу, ми їмо, крім того, що ми їмо важкі метали, скажімо так, які вимивають нам корисні мінерали. Чому кажуть, от там Чорнобиль був взірвався, чому кажуть, йод треба пити було? Та? Тому що важкий метал виводиться йодом. Нам його і так недостатньо для щитовидки, і щитовидкою була там гіпофункція переважно, великої кількості там в нашому районі. Ну, мені бабуся розповідала, тобто вона казала, що це був якби тренд. Це був дуже високий тренд. І зараз ми можемо зрозуміти, що коли ми їмо рибу, крім того, що впливає важкими металами, ми ще й робимо гниїння. Тобто білки гниють, вуглеводи бродять. От, і то все відбувається в нашому стерильному, класному кишківнику. Нашому прекрасному кишківнику. Це важко собі представити, бо люди спочатку, які просто їдять це, та, які ж звикли до тих всяких дискомфортів, болей та, в животі, наприклад. У вас, наприклад, був чіткий симптом. У вас болів шлунок, коли ви з'їли рибу. Та? От ви казали, що раніше... У мене все знаєте, як переставало робити, тобто не вистачало, знаєте, переварити, вона не могла все погано. Треба було пігулки, лимон, я її не вживала, нафіга на мене треба ця риба, щоб мені було погано. І зараз ви можете з'їсти, але просто не хочете. Зараз у вас нічого не болить після риби, ви просто... Ні, просто я була в магазині, в супермаркеті, в таким хорошим дуже, бо для мене такого нема. І мені кажуть, о, ну, така риба. А я відчуваю, яка вона загріщена. Вона мені погана. Я її взяла, я її привела додому. Я не могла її їсти. Ні, я її не можу. Я ж мені сподобалася, як от ви робили. Сразу порізати і цим уксусом і з'їсти. Це смачно. Я вам написала так, ростик, я такого не їла, але я вам вірю і я це буду... Це дуже смачно. Це бомба просто. Але це ж має бути риба.
не якась дохлятина. Понимаєте, вона ж що, поки вона доїде, так не захочеш нічого вже. Ви праві. І зараз, коли ви їсте їжу, будь-яку, там, білки, це м'ясо чи рибу, ви відчуваєте шлунок? Чи вам вже не треба от, там заливати лимонами, таблетками? Ні, я вживаю взагалі нічого, ну, взагалі ніяких проблем, взагалі. Слава Богу. Пам'ятайте, всі, хто буде дивитися, всі проблеми, які можуть виникати, в першу чергу вони можуть починатися з шлунку. А якщо ви відчуваєте біль в шлунку, це вже ненормально. От в будь-якому стані. Тобто, це дуже важливо для розуміння, бо люди кажуть, о, то дивись, там, мої баби, мого вуйка. Це проблема. Тобто, от реально, болить шлунок, змінюйте харчування, робіть щось, рухайтеся, бо ви лише будете робити собі гірше. От ми зараз з пані Ольгою виявили те, що вона, змінивши харчування, допомогла своєму шлунку також, і зараз вона вже вибирає, що їй смакує, вона вже знає, що вона хоче. Вона, в неї просто в меню є такий варіант, як або-або-або. Та? І мені завжди дуже приємно, що я можу розрахувати, наприклад, я завжди кажу, от, пані Ольго, для вас це їжа, для мене це, наприклад, йод, а це селен, який ви будете з'їдати. І ми вже навіть декілька мали дискусій, що кажуть, зараз земля не та. Вибачте, в мене були фермери, і вони кажуть, якщо я не одобрю гарно землю натрієм, калієм, тобто якщо там не буде тих мінералів, з яких росте та рослинка чи той фрукт, нічого в мене не виросте. Тому слухайте міфи, що там, можливо, там буде якийсь пестицидик, та, якась там захисна форма чогось. Ну промийте добре, промийте, а все, що треба, овоч, фруктик, він собі візьме всередину. Помийте ту оболоночку, гарно старайтеся, бо ми маємо якось виходити з того стану. Ну вибачте, світове ожиріння 95% і мене це лякає. І всі люди знають, що робити з їжею. Вони знають, що треба їсти, вони знають, що треба не їсти, а проблеми не зникають. Скажіть, будь ласка, як відрізнялися от в діапазоні, та, от, якщо взяти ваші попередні спроби дієти та, і от раціональне харчування, яку ви різницю побачили, якщо так поставити? Це зовсім інше, тому що я була на таких дієтах, це була якась американська компанія, там пігулки, і вони мені, я сказала, що я дуже зайнята, вони сказали, ми вам все зробимо, і ну, я схудла дуже. За 2 місяці я повністю гардероб змінила. Зовсім. Але да, воно трошки подержалося, але ну, це ж в цей час, що я цим займалася, а потім же ти ж ну, все ж те ж саме. Ті ж самі помилки, це, ну, все те ж саме. Кожна дієта допомагає схуднути, але це не важливо, коли в тебе нема здоров'я. Дуже ж в мене ростик, я в цей раз поїхала з дорожньою новою сумкою. І я розумію, що в мене там не одне пігулки нема. Думаю, а як я зараз якоїсь зарази з'їм, і мені буде погано, що я буду робити? Буду так, спокійно. І туди і обратно проїхала. Ну, розумієте, пігулки були завжди. Тому що щоб ти не з'їв, тобі було погано. І тепер на поганій їжі, навіть на поганій їжі, ваше тіло має силу боротися з тим. Ну, вона, допустимо, була не така вже погана, тому що я там трошки сира взяла, етих масліни, отакі от трошки ту полуницю купила. Слава Богу, в Львові, як в Європі продають в тих самих баночках, прямо так помити собі все. Тобто не таке вже те саме, але це ж двоє суток. Це ж довгий проміжок, довгий проміжок. Так. Тобто виходить, що зараз ті симптоми, які у вас були раніше після там, прийому їжі, яку ви мали, тобто вони зникли, і в даному випадку зараз ви їсте, крім того, що страва вам подобається, ви ще її
ну, просто не відчуваєте якихось там наслідкових ефектів після того, як ви поспоживали. А правильно, так? Супер. Це, Боже, це так класно. Люди, беріть, реально, надихайтеся, бо це те, що потрібно. Бо я просто по собі знаю, і по десяткам тисяч клієнтів я розумію, що це дуже важливий сегмент. Здоров'я. Не потрібно ганятися за вагою, так? Можна схуднути швидко. Але здоров'я, те, що ви сказали, ви худли, але там забували один пункт, ті люди, які, наприклад, щось там робили для вас. А здоров'я? А як? Ну, я розумію, що є можливий результат був, так? Щоб вас здивувати. Так, так. Але ні одного разу не стояло питання про здоров'я. Тому я завжди робила собі чистки тибетські, там де схуднення було як бонус, але я робила собі здоров'я. Тобто там 5 кілограм походило, але ти робив чистку собі. Тому я таким бавилася цими такими штучками. Це було для мене важливо. І, а то, що були дієти, і це було дуже дорого, це було дуже давно, і це було, я платила $200. І місяць. Ну, там ще баночку якусь, ну, я так розумію, якась трава для чистки, бо там було саме м'ясо і овочі такі зелені, все. Ну, ну сумасшедше було це схуднення, сумасшедше просто. То всі глаза, це саме. Мені зараз не треба, тому що це не смішно на самом ділі. Так, швидко худнути небезпечно. Мрійте про здоров'я, оздоровлення відчувається. Та те, що ви забули багато симптомів, це вже перша ознака, що тіло не дає сигналів. От тіло реально, воно для початку воно балансує, поки може. Є в нас така буферна зона, pH-зона, та? Тобто в роті 5,5, шлунок 1,5, ну, в ідеальному тілі, здоровому. І коли збій проходить, проходить тоді, коли вже тіло не може. Тоді воно дає про себе знати. І це вже трохи навіть пізно, але можна все виправити. Тому завжди перші сигнали в тіла – це не повід зразу бігти там, хтось набирає вагу через це, хтось там отримує багато проблем. Я знаю худих людей, які хворіші там декілька разів за людей з надлишковою вагою. Тобто не обов'язково бути худим і, знаєте, їсти все підряд. Тобто і думати, що так пройде. Вони теж частково нещасні в тому тілі, в якому живуть. Тому, я думаю, ви праві. Справді, тіло, візуальна складова, вона будується вже тоді, коли зовнішнє і ментальне налаштоване. Тобто, вибачте, внутрішня і ментальна сторона, тобто фізичне тіло внутрішнє, та, органи як функціонують, і ментальна сторона, вони якось синхронні працюють. Взагалі, знаєте, ходить думка така, що зараз мікробіота нами керує. От. І те, що ви їсте зараз, от по вашій стресостійкості хотів поговорити. Наприклад, я розумію, що ми живемо не в легких таких часових змінах, тобто все дуже швидко міняється, кожного разу якісь там бувають новини, ще якісь штуки. Та? І от у вас стресостійкість, вона якось виросла на фоні харчування? Це чисто для мене. Ростик, у мене не то, щоб виросла. У мене був такий треш у цю стресну неділю, що... одне за одним, і ще вишенка на тортику, це вночі поліція переплутала адресу, і я не собиралася відкривати, відчиняти двері, бо це ніч. А вони кажуть, у вас вбивство в хаті, визвали. Ну, думаю, треба відкривати. Ну, ви розумієте? Тобто одне було за одним, і ще це. А в мене в Франції дуже слюсар прийти, бо там в мене все забито. Я в мене, ну, хоча б що. Я їм сказала, що вони заходять, говорять, ну, немає нікого вбивства. Я говорю, ну, поки нема. Вони на мене так подивилися, кажуть, а що? Я говорю, так, це чорний юмор, це коли інтелект, то воно нормально, так, говорю, давайте далі. Будемо вже якось ставитись. А це люди перепутали адресу,
І вони бухали в двері, що відчинайте, і все. Зрозуміло. Ну, все нормально. Все нормально було. Тобто, вона виросла чи не виросла? Дуже, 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 дуже на все спокійно. І розумієте, я роблю онлайн. І коли це за спиною бах-бах, було так дуже. У мене люди кажуть, а що це? Ви з Іспанії, є в мене клієнт. Я кажу, то нічого. То все нормально. І так, щоб нічого не показувати, щоб, ну, так мені легше, що я роблю там, ну, нічого не случилося, все нормально. Тобто достатньо змінилося дуже. Слава Богу, супер, стресостійкість виросла, і це прекрасно. Тепер ще по голоду хочу пройтися з вами, так? Тому що я всім кажу, що в нас без голоду схуднення. Розкажіть, будь ласка, от ваше відчуття в раціональному харчуванні, коли, якщо прийшло таке відчуття, що ви були без голоду, і вам не обов'язково було, знаєте, як раніше, накидуватись на все, що там було гарно приготовлене. Було у вас таке? І коли це трапилося вже в потоці раціонального харчування, чи такого взагалі не було? Був голод, не було голоду? Як з ним ви працювали? Русі, це дуже були такі великі порції, що це неможливо було з'їсти. І це такі, тільки з'їв, поробив онлайн, а по часу вже треба опять їсти. Розумієте, це вже було не смішно, думаю, так, це капець якийсь. Я колись вам писав, що може я не буду, може я не можу, ну, це дуже багато для мене. Я, ну, були такі моменти, що було таке, що з шоколадом було дуже мені сложно. Бо я сладкоїжка, і мені треба було трошки його потирити, взяти ще трошки шоколаду. Там дивлюся, там у вас так написано, так, там можна щось таке. Ну, воно мені не хотілося ні яйця, нічого такого. А от, і це, ну, дуже багато їди. Дуже. І про виходить так, що про що можна ще думати, про яку їжу, я ще не можу все з'їсти з програми, так? От, і ну, це, так? Напевно, це так от виглядає з боку дивно, та люди такі, ну, якось не віриться, от, як так, на дієті? Ні, ну як не віриться? Люди бачать всі ж фотографії в мене, кажуть, а що це в тебе так багато? Мені вже невдобно, я їм кажу, та є, це я так вмію красиво розложити, думаю, ну що люди подумають, що тут взагалі страшне, ну, потім кажу, ну так, дуже багато. Так, а ти худнеш, я їм так, ну худну. Класно. Тобто, виходить так, що ви вже, от, якщо взяти читміл, та, ну, наприклад, у вас є там святкування з родиною, з рідними, накривається великий стіл. Як от ви, Ольга, відносились раніше до такого столу, та? Чи у вас були якісь там такі, все, що погано приставлено до чогось, та, з'їдати? Чи ви просто, от, як раніше, були спокійні до такої їжі, так і зараз потоці раціонального харчування? Яке відношення до читмілів? У мене було таке на день народження, це вже це ж була зима, і я вже чітко була в потоці, я вже знала, що я їм тільки таку їжу, але в мене ще залишилося, що треба оцю скатерть самобранку вивалювати. Ну, думаю, я ж не їм, а хай вони їдять. І я оцього наваляла, ну, таке вже, що, ну, це останній раз. Сказав, що більше такого не буде, я б вбивалася. Він дуже смачний, він дуже весело. Але ж мені це не треба, це стільки. І я оце все зворачувала і так, забирайте, бо це мені не треба, я це не їм. У мене оце була проблема. Розумієте, що, ну, на що я це роблю, як воно мені не треба.
Wow. А щоб що то з'їсти, такого не це вже пішло, і воно цього мені хотілося тільки ікри. Все, бо вона була дуже смачна, хороша. Слава Богу. От ви перейшли до теми вартості раціонального харчування. Ви, я наскільки я знаю, дозволяєте собі, можете собі дозволити, та хороші якісні продукти. Багато людей кажуть, що вони, напевно, не впораються з ціновою політикою. Вони просто не знають, що є або-або, тобто можна вибирати продукти. Хотів би, щоб ви розвіяли або підтвердили факт, що раціональне харчування там дорого чи дешево. От якщо так взяти загальну картину, не в проактивній формі, та, що потім там будуть хвороби зникати, та, чи буде приходити енергія, а просто от по факту корзину. Можна ж маніпулювати корзиною, можна її дорожче купувати, можна дешевше купувати. А в вашому досвіді як? Як ви думаєте, от дорого це чи дешево? Я думаю, що це взагалі безкоштовно, тому що стільки грошей в мене уходило на пігулки. Я зараз задавала таку кучу пігулок, там же їх же замовляєш там багато, вони там щось своє придумують, і я одна упаковочка 120 гривень. І от це 10 штук. То що це? Я людині віддала, вона каже, вони ж дорогі, бо мені не потрібні. Так ти ж ще їж, ти вживаєш якусь їжу ще, так де це дорого? Зрозумів. Тобто це дуже вигідна інвестиція з точки зору от тих людей, які мають страх, навіть проактивній формі. От те, що ви говорили про Європу, тут людина з хронічним захворюванням, там діабет другого типу, наприклад, та, вона має витрачати в рік 5 тисяч євро приблизно, от, щоб підтримувати своє здоров'я і життя. Так, це дуже дорого. Замість того, щоб спочатку побачити якісь відхилення і допомогти, хоча б спробувати допомогти собі їжею, просто мене один учасник приходив, він позбувся від таблеток, які підтримували його, скажімо так, життя. Він казав завжди, «Роса, есте пастіяс, ме енкантан, порки джо ме сьєнто енергіко». Він казав, що я ці таблетки дуже люблю, бо я дуже був енергійний після них. А це, які працюють з діабетом другого типу. А потім він сказав, я без таблеток енергійніший набагато. Я економлю гроші. І я відчуваю, коли лікар дивиться на мої аналізи, він сміється. А він ще й недавно був там розлучився, і зараз в нього там нова фантазія, нові якісь відчуття, йому 50+. Мужчина просто повний сил, розквіт 6 місяців пройшло. І він каже, я не знаю, нема ціни, тут є цінність, Ростик, не повернеть. Нема ціни, це правда. Ростик, так я зараз себе відчуваю, я в 40 років так не відчувала себе. У мене вже все на ці чистки сідала, я щось робила, я завжди щось робила, тому що треба було щось робити. У мене не було такого відчуття, я щаслива. Слава Богу, класно. І от хотів би на завершення, та, можливо, потім ви ще щось доповните, можливо, у вас якісь питання до мене, це було б теж класно. Хотів би запитати вас, кому ви от від щирого серця могли би рекомендувати цей шлях такий раціонального харчування? От, можливо, у вас є якісь критерії там, до певних людей, чи, можливо, Всі мої клієнти, всі знають, що я люблю, всі цікавляться. Вам писали двоє людей. Одна з Іспанії, вона була в Іспанії, зараз я не знаю, де вона. Вона туди-сюди, та сама. І одна з Москви. Вони будуть переїжджати до Ізраїлю. От, то вони дуже... І зараз одна тоже киянка, вона теж в Іспанії, вона каже,
ну, ти дуже надихаєш. Каже, ну я не можу, бо я на стресі, там алкоголь, там туди-сюди. Ну, я кажу, ну ти роби, що хочеш, але як тобі треба буде, то будь ласка. Дівчата, які до мене приходять, всі мені вже присилають картинки, як вони їсти готують собі. Ви надихаєте? Тобто виходить так, що от я вам дуже дякую за рекомендації. Насправді ми маємо таку місію допомогти мільярду людей от війти в раціональне харчування. Уявіть собі, якщо мільярд людей буде харчувати добре. Це бомба. Буде наповнений енергією, ви будете зустрічати у Львові, наприклад, я коли йшов, і я коли бачив якусь усміхнену раду людину, просто тому, що вона жива, тому що вона, ну, вона просто йде по вулиці, та, ну, тобто вона має великі привілегії жити тут, насолоджуватись, і от вона усміхається, а тисячу людей не усміхаються. А коли буде мільярд, то кожна восьма людина буде усміхатись на вулиці. І знаєте, в мене от така місія, щоб ця усмішка була щирою внутрішньо, так? Стресостійкість, здоров'я. Ну, тоді в людини не буде перешкод не усміхатись. Вона скаже, блін, я так класно живу. Особливо навіть ті люди, які зможуть порівняти свої попередні стани. І це, знаєте, от ви раніше пробували багато різних дієт, у вас є вже твердий дієт, ви вже знаєте. Можна схуднути швидко, клас. Повертається швидше, так. Відчуття якихось дискомфортів, дисбалансу, більше стає захворювань, та, ну, тобто ми маємо розуміти, чим ми оплачуємо в проактивній формі. І мені так приємно, що ви зараз от оголосили це все як таку реальну можливість людям просто війти в раціональне харчування. Просто розпочати щось, щось таке яскраве. Перший тиждень не буде легко, особливо в людей, які мають якісь проблеми з здоров'ям, тому що адаптація організму – це перехід. Це гомеостаз, баланс, виходить в аластаз. А там не завжди легко. І саме тому якраз підтримка, то, як ми з вами спілкувалися, ви кажете завжди, Ростику, ти мене там підтримав, ти мене там. Я від щирого серцем це говорив. Я там не прикрашав. Тобто я навпаки казав, дивіться, ми можемо зробити так, як вам буде зручно. Ця штука допомагає тут. Знаєте, це дуже важливо, Коли нема цього давлення і цього, щоб ті, то отак і все. Це дуже важливо. Це, для мене це дуже важливо. Клас, класно. Тобто, от по тому, що ви отримали зі мною в чаті, такі відео, там, рецепти, окремо до меню. Як знаєте, що я кажу? Ага. Я кажу таку, я говорю, о, Ростик опять хвастається. Дивіться. Де у нас ці інгредієнти? А у нас був такий фонарь везде. Гнила, клубника вся білим покрита. Ну, нема, постачання не було. І ну дивиться, от дивиться, хвастається, що, а мені дівчата теж кажуть, що Ростик ваш опять хвастається? І так. А знаєте, як, мій син вас назвав? Так. А він сказав, що це могуче, ти його покормила. А я сміху. Ну, де ж до телефона все время, там могуче, що-то треба покушати, чи щось там таке. Я йому сьогодні напомнив, я такого не казав. Це могуче, його треба покормити. Клас. Він, ну, для людей це насправді дивно деколи. Та? Наша комунікація для мене більше це як підтримка вас. Коли ви будете виходити з клубу, я хочу, щоб ви там, як багато учасників мого клубу, через рік, через два пишуть, Ростик, я в ідеальній формі, як і от вийшов, так і тримаюсь. Мені так комфортно, дякую тобі. Тобто це, напевно, така місія, що в подальшому ви це зможете доносити вашим рідним, близьким, ділитися. Вони будуть бачити ваш приклад і скажуть, а я теж так хочу. І це, знаєте, це вже буде автоматично працювати. От ви навіть можете дати їм рекомендації, що їсти. Ви вже навіть казали, що там щось підкручували їм в харчуванні. Це вже працює. Тобто, просто поступово ви пробили перше оцей, знаєте, такий важкий, важку ту стіну, бар'єр, який пробивається на силі волі. І завдяки вашій оті силі волі, вашому духу, який ви маєте, так? Ви навіть на ту назву клуб сексуальних тіл ви закрили очі, ну ладно, йдемо далі. То мені смішно було, думаю, це я потрапив. Тому та ні, харчування вже дуже чудове.
Розумієте, коли ти вживаєш, тобі краще. Ну це взагалі, це мечта. Це, ну, ніколи в мене цього не було. Розумієте? Навіть коли я після операції, коли консультувалася з професором, все, він казав, ви повинні прислухатися до свого. Такі люди були дуже грамотні. Прислухатися до свого тіла. Що можна, по одному вживайте і дивіться, що не з'їв тобі погано. Розумієте? Тобто, ну що, це ж не смішно? Зовсім. От і все. Ольго, я, знаєте, хочу вам подякувати за те, що ви так піклуєтесь про власне здоров'я, власне от внутрішнє наповнення. Дякую, що ви довірились прийти в раціональне харчування. Дякую, що ви так сміливо рекомендуєте. Та, мені наш відділ зовнішньої опіки казав, що від вас були люди, які хотіли до нас заходити на супровід. Тобто вже навіть хтось є, я так точно не пам'ятаю. Просто це якраз підключається через відділ зовнішньої опіки. До мене вже приходить людина. Ми перевіряємо, наскільки людина замотивована. Чи вона просто приходить так короткостроково спробувати там. Ми таким людям зразу кажемо, от на один місяць спробуйте, бо ми, наприклад, не впевнені, та, що ми зможемо довго з вами працювати. І ви коли прийшли, тобто от у вас була якась така внутрішня спрага, та, ви хотіли цього. І я не можу сказати, що це люди можуть десь купити, та, але ви от ту довірою зараз повністю зруйнували стереотипи великої кількості людей, за що вам низький уклін. Я вам теж дякую, тому що я всім ставлю в приклад, тому що я сама так відношусь до своєї професії, що я роблю, то я роблю так, щоб було дуже гарно. І я їм кажу, що він робить так, як я. Розумієте? Тобто він на себе все подивиться, я. І рекомендую, він дуже багато знає. І вони мені довіряють. Вони знають, що я просто так не буду казати про людину. Ну, нема в мене такого, щоб я брала робила компліменти. Я не роблю компліменти ніколи, нікому, я кажу просто правду і все. Тому я дуже задоволена, як це все, ну, це просто, це тако можу сказати, що, ну, знаєте, Боже провідіння, що тебе отак от раз і привело. В одну секунду. Потім бац, оказується, це сексуальне тіло. Думаю, оу. Насправді так, насправді це відлякує. Раціональне харчування, воно краще, правда? Якщо так позиціонувати. Ні, це, розумієте, ні. Для молоді це дуже важливо, тому що це дуже модно. І може людина цим зацікавиться і зрозуміє, що можна вживати людське щось, а не що попало, аби тільки схуднути. Розумієте, тут ні, тут це чисто моє. То ми його закрили на декілька днів, щоб я не бачила, потім побачила, опа. Це якраз для молоді це дуже важливо, тим паче, що дійсно, що людина може зробити собі тіло. Я ж собі купила все, і ще одні ці, як вони називаються, ці резинки, я їх навіть не розпакувала ще. Розумієте? Сьогодні ніяк не можу зібратися це робити. Хоча я займалася спортом. Я дуже була така шустра. А зараз що-то мене не тягне ніяк на це. Це має прийти, до речі, час. Я прогнозую десь 3 місяці ще, коли ми спустимо. Взагалі, я бачу вашу активність, підняття великої кількості енергії. От якщо так взяти повністю стратегію, розкрию вам наперед, то вже десь на 105-107 кілограмах ми можемо чітко бачити результат. По-перше, регенерація печінки півроку триває. Так? Тобто, якщо ми стартували з запасом, там, нехай буде 7-8 місяців, ми допоможемо печінці, тоді вже буде гарне розподілення енергії. І коли ви будете відчувати внутрішньо, що вам хочеться дуже реально активності, це ніяк не купити. Ніяким енергетиками, нічим. Це має прийти зсередини. Ми на старті, пам'ятаєте, казали, ви, кажу, можете не тренуватись, ви головне добре їжте, з'їдайте все, ваша ціль все з'їдати. А там поступово і тіло вже почне трошки з вами ділитися енергією. Ну, бо тіло таке, в мене і так тут немає енергії, ще ділитися зараз якісь прогулянки, ще кудись йти, тренувати. Не хочу, ні, давай вдома. І ото відбувається.
Та апатія, вона внутрішня, бо тіло, коли там зайняте виведенням токсинів, роботою перетравлювання там важких там білків, я не говорю лише про м'ясо, є багато важких білків, і людина себе сама туди заганяє, і потім в тому так і живе, і потім каже, в мене немає енергії, щоб тренуватись, я не такий, не така, як всі. Всі ми одинакові, просто треба дати собі час. І от мені подобається, що вже зовсім скоро ви будете навіть відслідковувати, як енергія просто сама піднімається. Ви захочете більше активності. Не здивуюсь, якщо ви захочете піднятися на Еверест. Ну, так чисто. Ну, дуже. Саме так відміло. Ні, це знову таки. Це... Просто. Ні. Тихенько, тихенько. Не забігаємо вперед, не забігаємо вперед. Всьому свій час. Ростик, я відчувала себе, що я не могла вообще, ходити на вулицю, це було тяжко, і дівчата мені принесли їжу додому. І коли вони мені казали, ви не виходите, ми будемо принести. Я ні, зараз ніхто мені нічого не приносить, я сама хочу. Декілька разів на день виходжу, побіжуся, ще їм принесу сьогодні, побіжала, бисинка була, купила їй сало, бо вона на роботі занесла. От, і то зміни дуже великі. Мотатися на автобусі туди-сюди, ще на другий поверх автобуса. Бачу, що мишці, звісно, такі, потягувалась на цих самих і заскакувала туди. Тобто, нормально. Це ж не 15, тому що ми 64 ручки. В такому віці, справді, ви навіть, от, якщо взяти, так, це для людей, тобто, там моя бабуся, чуть-чуть трішечки старша за вас, і, в принципі, я з нею спілкувався довго про раціональне харчування, я зроблю все можливе, щоб вона побачила наше інтерв'ю, щоб вона надихнулась. Бо, оскільки я її знаю, там, з мого такого розуміння життя, десь 7 років, та, то вона весь час жаліється на якісь хвороби, тобто на якісь стани, тобто то погода на неї впливає, то енергії нема, то сили нема. Я то бачив, що вона їла, як вона харчувалась. І от до неї, якщо, наприклад, це би прийшло, і могло би теж дуже сильно вплинути на її енергію. А вона дуже в мене рухлива, вона дуже любить бути там в полі, там щось робити, на городі, там піти на цвинтар туди-сюди. А вона деколи сідає, каже, я вже не маю сили просто. Ну правильно, бо вона з'їдає велику кількість їжі, яка осідає на неї, тисне на неї. І просто забирає тіло ту енергію на перетравлення. Лев ж після великої здобичі спить, так? І в них там левів кишківник 1.5 метра. Ну, але ми не леви, у нас там 7 метрів, а то й 8 залежно, в кожному по-різному. Тобто наша звичка, наше тіло будує наше відчуття та нашу енергію. Тому я впевнений, що вона у вас буде зростати, і бачите, ви вже кажете, що ви себе ловите. По м'язовій тканині, вона сама по собі, ви, напевно, бачили відеоактивацію, яку я вам надсилав також, паралельно до харчування і тренування, де ви можете просто активовувати м'язи в статичному режимі ексцентрика, концентрика і статика. Це одні з найбезпечніших видів тренувань. Вони не впливають, бо ви ж прийшли до нас з суглобами, скажімо так, м'яко пошкодженими. Та? Ну, тобто, вплив був на них сильний. Зараз ви вже реновацію зробили трошки, вже допомогли своєму тілу. Ви вже можете робити ту активність, яку не могли робити раніше. І так крок за кроком, і вже можна робити ті вправи, які налагодять м'язовий корсет ще більше та ще краще. Це прекрасно. От по активності ви робили оцю активацію хоча б раз, яку вам надсилав? Пару раз робила. Ростик, я вже, коли я займалася собою, то я і в тренажерний зал ходила, і з тренером я займалася, там дуже була дівчинка ці. Я всі вправи знаю, як це робити. І всі такі, що вона показувала, тільки резинок та ще не було. Я купила вже 2 цих окунка резинків, одні я наконець розпакувала, вони казались маленькі. Ніфіга, я ще більше купила, але ще не розпакувала, висять. І
підготовка до більшої енергії, до більшого спорту. Класно. Також пам'ятайте, що от в харчуванні раціональність, от то, що ви зараз взяли, отримали, наповнення вашого тіла, я вважаю це раціональним. І в тренуваннях раціонально не шкодити, бо багато людей спортом реально шкодять собі. До мене стільки клієнтів після спортзалів приходять, хтось приходить з поламаними там плечами, просто функціонування, не може навіть дитину взяти вночі. Однокілограмову, ну, то, вибачте, не однокілограмову, одну дитину 3-5-кілограмову. І це, ну, чоловік потужний, сильний, високий, каже, мені соромно перед жінкою. Тобто, але це все поступово потрібно реабілітовувати. От, і тренування, до них має бути сила внутрішня. Перше харчування, потім тренування. От ви йдете по тому шляху, і ви ідеал для всіх. Хто буде, знаєте, десь хотіти, а я перше піду потренуюся, а харчування то потім. Ну, до того нічого не вийде, мені здається. Ви як думаєте? Я вам хочу сказати, що я думаю, що треба трошки почати вже щось робити. Але коли я була в своєму спортивному костюмі теплому, і думаю, а дай-ка я піджака поміряю, який я купила онлайн, як я вмію це робити, а він не сходився. Зовсім. Думаю, треба було перешивати. І я його от вчора чи позавчора одягаю зверху теплого костюма, а він спокійно з сімкою собі застібається. Оце було зовсім. Тобто об'єм дуже гарно уходить, дуже гарно. Це саме для мене це саме важливе. Мені не КГ важно, а щоб це об'єм ходив. І так воно і є. Слава Богу, бо об'єм це, в принципі, якщо взяти ліполіз, так, ми об'ємом втрачаємо, бо жир, він об'ємніший за м'язи. І коли ми втрачаємо об'єм, ми бачимо, от чому ми щотижнево робимо заміри з вами. От я сьогодні отримав від вас заміри, дивлюся, о, це меню ми ще тримаємо. Але чому такий висновок був? Про рахунок, чому такий? Тому що це якраз той баланс, коли ми дивимося на зміни, бачимо, як ми йдемо, аналізуємо і тримаємо ці зміни. І це так класно, що ви ще довіряєте, бо багато людей, знаєте, ой, в мене спало там 20 кілограм, а талії цілих 30, але я хочу кілограми. Ну, ліполіз – це об'єми. На що ти мені не кілограми? Так, це об'єми, і тому мені подобається, що ви це вже прийняли як істину для себе, та, і це прекрасно. Ольга, якщо у вас є якісь запитання до мене, бо я вже вичерпав свій списочок таких запитань. У мене немає. А ще я хотіла спитати, а є якесь меню, більш літні, хоча я вже з дівчатами проговорила, думаю, яке літнє меню у Ростика всю дорогу там літо. Це в нас? Є, дивіться, тут більше вплив пор року, на мій погляд, просто є зараз така система WildFit, я недавно її проходив, навчання, чисто для того, щоб стати ще більш компетентним, бо це одна потужна американська, скажімо так, дієтологічна корпорація створила її. І мені було цікаво. І там вони ділять на сегменти, тобто вони ділять на триместри, коли які продукти ростуть, в яких там діапазонах краще що їсти. Я вважаю, що це так, це має зміст. Просто коли ми з вами будемо їсти продукти, у вас є вибір, наприклад, коли салати ви їсте, та, у вас там є овочів дуже багато, ви можете собі вибирати будь-які, які є в той момент доступні на ринку. І максимально, що буде вплив, та, буде більше сонця, окей, генерація вітаміну D, активація в активну форму в печінці. Тобто ви будете більше отримувати там гормонального фону, серотоніну від сонечка. Та? Тобто будуть якісь спад сонця, більша акумуляція, більша регенерація, тобто більше внутрішніх процесів, немає там, ну, немає багато сонця, будемо виживати як можемо. Та? Даємо більше там вітаміну D3, кальциферолу в формі такій, ну, наприклад. Немає таких суттєвих корекцій, тому що в нас є вибір. Або, наприклад, вибирайте собі будь-які салати, головне, щоб ви з'їли оцей об'єм, і щоб 50% з них було листя. А які там листя ви будете? Наприклад, я був в Італії, мав подорож кругом, ну, от, ціла Італія зверху, там, де верх того чобота, та? І я всюди подорожував, я їв там руколу. Вона, по-перше, там дешевша, по-друге,
вона дуже смачна, як виявилось. Я настільки там адаптувався, що я коли їхав сюди, я просто друку почав вмикати автоматично. Вона раніше мені була не сильно приємна, бо пекуча була. Тобто я можу адаптуватися по своєму меню до будь-якої країни. От, і ми вже вибираємо або-або-або пори року. Та? І мені здається, що ви можете брати, наприклад, літнє меню, тобто ми будемо збільшувати воду, та, ми будемо там деколи впливати на це. Тобто будемо робити періодизацію, там, подивимося, якщо там не буде діареї, не буде там корчів лапати нічних, тобто чи, ну, це нестача мінералів. Та? Я не хочу зараз заглиблюватись повністю в процес, як функціонує. Ну, наприклад, нічні корчі, які лапають, та, або там запаморочення, коли встаємо, якийсь шум в вухах. Тобто ми ж це все відслідковуємо, якщо ви там будете щось відчувати, то ми будемо, звісно, робити корекції програм. Але це рідкість, тому що ми і так наповнюємо всі мінерали, всі нутрієнти, просто будемо корекції робити там з водою. Якщо там проблеми з травною системою, ми будемо коригувати меню. Ну, скажете, там щось не так іде, ми скажемо, окей, добре, давайте ми тут приготуємо цю їжу впродовж там 5 днів, 7. Ті самі овочі трошки на пару приготуємо, зм'якшимо тиск на мікробіот і далі вже відновимо процес свіжими овочами. Ну, є маніпуляції, просто для цього має бути чинник. Просто літо, чи весна, чи осінь, ну, не так це впливає насправді. Вашому тілу як треба по нормах ВОЗ, там, ну, вони занижені, тобто, щоб ви розуміли, ВОЗ вам пише дати 1,2 грами магнію, а ми прописуємо в середньому від 2 до 3. Продукти харчування. По-перше, там похибка засвоєння може бути, всякі різні стани, руки і тому подібні речі. Уявіть собі, що от літом такі, ну, літом треба менше. Ну, чого? Навпаки, пітливість збільшується. Тобто ми маємо, слава Богу, термогенез, тобто ми терморегулюємось, і при пітливості ми втрачаємо мінерали. Великій кількості. Тобто ми даємо вже тоді запас, і ми деколи навіть можемо літком більше з'їсти продуктів, які несуть ці мінерали. Бачите, оце така дуже важка паралель, просто деколи люди кажуть, о, я там на ковуну дієту сяду літом, та? А організму то що буде з того? Багато глюкози та води, ну вибачте, фруктози, і потім підняття глюкози в крові. Так, арбуз це ж дуже для людей таких, як я, дуже опасно їсти. Це там так як один його їсти, то буде погано. У вас є ліміт, наприклад, пам'ятаєте, я вам прописую от будь-який фрукт до 250 грамів. Так. В принципі, ви собі можете там літком долучати його. По-перше, треба розуміти, що ми заживаємо в соціумі, та і коли всі щось їдять, то ми теж собі можемо це дозволити. Для цього є читміли, які нам дозволяють виходити з простору. Мені от приємно, що ви довіряєте і дослуховуєтесь до кожного слова. Це, от це є запорукою того вашого успіху, який ви вже досягнули. Так, як я роблю, то я роблю от і до. Навіщо мені робити? Я б не робила. Слава Богу. Класно. Тому літнє меню ми в даному випадку будемо розбавляти тими продуктами, які будуть там літком, на рахунок якихось додаткових продуктів, якщо ви будете мати бажання щось таке поїсти, та, ви пишіть. Тобто, щось появиться сезонне, ви захочете. Ми просто будемо долучати... Русі, як воно появляється раніше? Ми не встигаємо. Розумієте? Опять прислав якусь красоту, де її взяти? Не розумію. Зараз я їм, ну, на так, на об'єми, тому що я зараз міняю, в мене є шкала, рейтинг раціонального харчування, і щоб ви розуміли, от я, там, засновник раціонального харчування, живу на 5+. Тобто, хочу жити в голові, а сам я харчуюсь на 3,5. Мені треба там перейти на об'єми нові харчові, тобто волокон, фібри, пробіотики, симбіотики. Тобто, це все в даному випадку має бути наповнене, я маю забрати ще шоколад і маю забрати ще каву. І от я на 4-й був раз спробував тиждень протриматись. Для мене це теж якісь челенджі. Знаєте, ви от зараз мене надихнули рухатися, триматися тих челенджів. Бо раціональне харчування, от воно не зупиняється там на одному пункті. Бо я один раз спробував поїсти от просто раціонально на +4, і я побив свої рекорди спортивні.
от які зараз там по влогу знімаю. Тобто, знаєте, от то, що ви зараз кажете, ви вже почуваєте більше енергії, хочете чимось займатися, резинки купили, то в мене, наприклад, там з 35 підтягувань виросло до 55. Уявіть собі, так? І з віком, всі кажуть, з віком буде все падати. Ну, так, правильно. Якщо не поважати тіло, автомобіль, якщо він був новий, з ним треба доглядати, а за тілом, виявляється, не потрібно. Люди кумедні. Ось, хотілося спитати, оцей листик алоє вери, ви показували, що ви десь там гуляєте, у вас вони ростуть, розумієте? А у нас не в кожному супермаркеті вони є, то я прошу дівчат, вони мені приносять ці листики. Но я тільки лице мажу, руки, лице, а його можна і нямкати чи ні? Так, є види алоє, які можна долучати. Ну, наприклад, з них в великій кількості, там в Мексиці, от великі ті алоє такі, з них роблять алкоголь. Так. Ми як робимо? Ми робимо смузі з огірками і з алоє. Але ми його не вписуємо в грамаж раціонального харчування. Воно дуже специфічне, знаєте, воно таке, як желе, тільки цікаве таке. Тобто на смак воно не всім може зайти. Я, наприклад, от коли надсилав інформацію по тих алоє, та, просто кінчики гострі спилюються, м'якоть береться, в блендер з огірочком собі долучається за смаком, наприклад, вода, кількість води. Ну, як за милу душу заходило, бо ми ще петрушки туди досипали, ми не могли пити. Просто воно таке було біле, знаєте, ну, таке, як пити якесь мило. Ну, воно не дуже смачно було. То ми додали петрушки і ми потім випили. Я вам скажу, ефект був. І мені подобається, просто є люди-іспанці, які постійно це роблять. І вони кажуть, якщо в мене проблеми з травленням, я це п'ю. От, і ми почали тестувати на собі. Після того, як я протестував на собі, от ми з дружиною, там, з донькою почали теж це пробувати. Доня не фанатка таких штук, та, тобто вона там петрушку з водою не сильно любить, але ми спробували, знаєте, енергія появляється. Внутрішнє відчуття такої цікаво. Дуже-дуже цікаво, тому що, думаю, ну, якось її ж люди продають же в цих банках, щось вони ж роблять з нею, можна ж з цього листа робити. Так, там є велика кількість антиоксидантів, саме по собі поняття алоє, та, воно себе захищає дуже добре. Ну і ті захисні матеріали, вони до нас теж можуть потрапити. Я, правда, не знаю взаємодії з шлунковим соком, та, щоб сказати вам, що все потрапить і все буде приносити свої там загоювальні ефекти, то не варто. Деякі люди, знаєте, кажуть канарці, що вони там п'ють, там, чи іспанці з Майорки, чи іспанці з материкової. Вони кажуть, вони це п'ють, коли в них болить шлунок, та, як протектор. Ну, але це закриття симптому. Тобто ми з вами допомогли вашому травленню не тому, що ми пили алоє. Та, там, це... Немає такого продукту, який би взяв і отак все закрив, порішав. Знаєте, є система. Тобто, як от держава існує, наприклад, на великій кількості різних мікросистем, там до області, районів, селищ, так само і в організмі. Тобто потребується велика кількість продуктів, які розгалужуються і дають свої мінерали та нутрієнти. Бо якщо б ви просто почавши зі мною про співпрацю там і робили акцент на якийсь один продукт, на жаль, з того би нічого не вийшло. Ну, це так не працює. І що я хотіла сказати по поводу цього зеленого смузі, якби мені хтось сказав, що я таке зможу пити, а я вже без нього не можу, розумієте? Я його собі роблю, і я трошки лимона туди кидаю, і перчика, чесночок обов'язково туди кладу. Я чесник не їла зовсім, зовсім не їла. Ну, я в їжу кидала, так, ну, я смачно готувала, щоб таке було. Ну, щоб отак їсти чеснок, я його не їла. Бо мені було погано, і не приварювалося в мене. Я кожен день їм чеснок. Я вживаю лук, чи оцей фіолетовий. Слава Богу. Мало хто задумається, наскільки це цінно для печінки, та? Те, що гостреньке,
пече трішки, особливо коли я ожиріння печінки від стиральний жир, от ви до нас прийшли, у вас була ситна форма, тому ви перші кілограми втратили дуже швидко, це водянка така. Вона формується якраз в ті моменти, як правило, коли печінка зайнята, тобто вона як от губка в, після там миття сковорідки, на якій готувалася там курка, наприклад, так, на олії, от губка буде брудна. Ми туди долучаємо там якогось фейрі, наприклад, так, і... Губка вже більш-менш стає чистіше. От в печінці має все регенеруватися. І це займає півроку, так? Але спочатку так водичка сходить, бо вона вже не потрібна, вона забрала на себе великий тиск, там, який був. Тобто виходить так, що ви позбувались кілограм, позбувалися зайвого, жир теж сходив, але не так швидко. От тих в тиждень 2-3 кілограми, що ви втрачали, це була гра з водою, там 700 грам максимум було. Але ви все рівно, тобто ви отримували поступовий ліполіз і оздоровлення тіла, знаєте, паралельно працювати. Я дуже така людина, яка любить, коли от я щось роблю, в мене там кипить чайник паралельно, та? Кавоварка там мені робить каву. Тобто я, знаєте, люблю, коли в мене паралельно багато процесів, коли команда робить якийсь проєкт, паралельно, коли я роблю, там пишу книгу зараз, та? От зараз я пишу книгу, а вони удосконалюють повністю сервіс. І знаєте, я люблю ці процеси, тому, напевно, от в раціональному харчуванні десь і так закорінилась така штука – паралельність. Ольго, я, знаєте, я так поговорив з вами, і мені так аж стало дуже добре. Я знайшов енергію. Так, звук пропадає. Так, прийом. О, зараз отлично. Слава Богу, супер. Я би хотів подякувати вам ще раз, подякувати за такі чудові запитання, за вашу довіру глибоку, за натхнення ваших рідних та близьких. Дякую, що ви довіряли на старті, довіряєте зараз. І це, знаєте, це безцінна довіра. А знову ж таки, я низько клоняюсь для того, щоб сказати вам про цю подяку, бо... Я не знаю, як це передати, це внутрішньо гріє мені серце. Опять пропадає звук. Я вам дуже-дуже вдячна, тому що те, що ви робите, це немає ні ціни, ніяких похвал, це, я не знаю, це придумати неможливо. Це щось нове. Тобто те, що я знала до цього, це можна спокійно перекреслити, сказати все, оце, що було, воно не працює. Зрозумів. Дякую вам за таку відкритість. Дуже дякую вам. Дякую за виділений час. Я думаю, що ми знову перейдемо в наш WhatsApp. Будемо там спілкуватись. У нас попереду ще нові результати, тому що це, що ми зараз отримали, це лише такий чекпоінт. Є над чим нам допрацьовувати, дошліфовувати. Як то кажуть, кожного дня живемо життя. Жити життя – це от кожного дня відчувати життя. А щоб його відчувати, треба позбуватися болей, позбуватися того, що перешкоджає внутрішньо. І це дуже класно. Дякую вам, гарного вам вечора, вашій родині, вашій сім'ї. Ох, ми так класно провели, 1:30. У-ху! До побачення, Рості, ви нічого не відчуваєте вже. Добренько, до побачення. Щасливо. До побачення. До побачення. Ну що, друзі, тіктокери? Так, завершуємо.